Шановні українці, на минулому тижні в Тернопільській області, в Кременці, відбулася всеукраїнська конференція екстреної медичної допомоги, де прийняли участь бригади екстреної медичної допомоги з усієї України, з усіх областей України з'їхались медики екстреної медичної допомоги. І дуже шкода, що на цій конференції не було нікого з представників уряду, з представників Міністерства охорони здоров'я, щоб безпосередньо почути від медиків екстреної допомоги, як вже другий рік в нашій державі розвалюється служба екстреної медичної допомоги. Я думаю, що навіть дитина розуміє, що в форматі і боротьбі зі смертністю в нашій державі, про яку декларує постійно уряд, основною і фундаментальною є державна програма екстреної медичної допомоги. Що відбувається насправді? Другий рік фракція «Об'єднання "Самопоміч" наголошує на тому, що основна державна програма, від якої фізично залежить життя будь-якої людини, фінансується на 0 гривень. З великою повагою до Національної поліції України, але я хочу провести аналогію. За кошти державного бюджету закуповують поліцейські машини, які є однакові для всіх областей. А чомусь машини екстреної медичної допомоги переклали на закупівлі областей. І де є кошти в області, вони щось собі купують. А де коштів немає, відповідно, областя залишаються без автомобільного транспорту екстреної медичної допомоги, без медичного обладнання в ці машини. Як результат, всього-навсього, лише на 30% областя України забезпечені належного рівня якості машинами екстреної медичної допомоги. Все інше, що їздить по дорогам України, то вже є майже медичний антиквар, який розвалюється на дорозі і яким своєчасно пацієнта можна довести хіба що в морг. Друге. За номером 102 створена єдина централізована інформаційна система для викликів. А за номером 103 кожна область самостійно закуповує єдину програму для своєї обласної диспетчерської. А є областя, де немає обласних диспетчерських екстреної допомоги. І відповідно, що немає на це коштів, тому що держава не наділила відповідним державним фінансуванням. І саме головне – чому поліцейський, який слідкує за правопорядком в державі, одержує середню заробітну плату 7 тисяч гривень, а праця медика, який рятує щохвилини, щогодини життя людей після інсультів, інфарктів, ДТП, оцінюється державою всього-навсього в мінімальну зарплату 3 700 гривень. І це таке ставлення уряду не до медиків, це знецінення людського життя кожного українця. Я хочу зачитати звернення до прем'єр-міністра України від усіх медиків екстреної медичної допомоги, чиї підписи на цих листах. Основною і єдиною вимогою служби розвитку і збереження екстреної медичної допомоги є: перше – негайно збільшити медичні тарифні розряди для працівників екстреної медичної допомоги. Адже саме екстрена медична допомога в форматі реформи і зміни фінансування оплати праці не підпадає під ці зміни. Друге – забезпечити коштами державного бюджету України надання медичної субвенції на областя для того, щоб було за що виплачувати заробітні плати, виплачувати обов'язкові надбавки за особливі умови праці для водіїв, фельдшерів, лікарів екстреної медичної допомоги, які сьогодні вони не одержують. І третє – нарешті профінансувати державну програму розвитку екстреної медичної допомоги і врятувати сьогодні від звільнення величезну кількість фельдшерів, водіїв та медиків, які сьогодні просто залишають бригади екстреної медичної допомоги. Відповідно, що якщо і далі буде продовжуватись така ситуація, то за викликом 103 просто не буде кому приїжджати до пацієнтів. Дякую за увагу.